Вітаю вас на каналі TV4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» учасник легендарного гурту «Медобори», керівник фольк-гурту «Ватрівчани», музикант Ігор Вовк у програмі вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Вітаю глядачів програми «Галкліп» Анатолія Крохмального. Я Ігор Вовк, радий зустрічі з вами. Три дороги йшли від хати, де жила старенька мати. Час прийшов їй проводжати у дорогу трьох синів. Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, другий вибрав синє небо, третій вибрав до води. Don't.
якщо почати так вже по автобіографічному, то це вийде «Самбір». Це перший колектив, в яких я працював, ансамбль «Сирена» Самбірського культосвітнього училища, яке я закінчив. Пізніше були другі колективи, це були трошки більш професійні, прикарпатські голоси, в Морщині, в військовому санаторії працював довший час. Ну, звісно ж, по ресторанах, Трускавець, Морщин. Це початок був, як так кажуть, творчої роботи. Пізніше доля мене закинула в місто Тернопіль, це звела тут така доля. У мене майбутня дружина. Направлення Загинівського інституту культури отримала в Тернопіль. І я, власне, так вже на крилах любові прилетів сюди. І тут оселилися ми, і тут почалася вже друга, трошки більш високопрофесійна робота. В основу початок був, це був гурт «Фольк Мудворе». Перший склад, в якому я працював, Марцинківський. Керівник на той час був, він після того ті медобори робив щось три рази, мабуть. З остатками, тоді, коли ми розпались, то з остатками я пішов на «Ватру». І 15 років так проіснував колектив «Ватрівчани», який я очолював. Ну і, власне, оце творча така робота. Якщо йти по таких щабелях, мається на увазі творчу. Потім був деякий трошки перерва в творчості. Ну і зараз я ще продовжую з музикою дружити в оркестрі «Волі». На бас-гітарі граю, ну і на контрабасі своєму, до речі, це ексклюзивний інструмент, який я зробив ще в будучому доборах. Такого на Україні нікого немає, йому вже поза 30 років, ще на ньому граю чудово. Ну, це вже з гуртом «Кавалерки». Це ми фольк такий, відновлюємо трошки призабуті традиції. І так, що балансую. Через рівчень ще раз болото, подай рученьку моє золото, подай рученьку, подай другую, подай рученьку, дай поцілую, подай рученьку, подай другую, подай рученьку, дай поцілую. Медобори – це ми тоді були зірки, будемо так казати, на той час, тому що той стиль в такому плані започаткували мареничі. Ми трошки його Марцинківський розширив, і медобори зробилися трошки, маючи більше можливості. Там прекрасні голоси в нас були. І оранжировка була, могла більше інструментів було, зрозуміти, бо під одну мареничку, під одну гітару грав. У нас то трошки розширилося. Ну і просто ми могли б ще бути і існувати багато років. Ну, але в нас такі особистості, які
як Корженівський, як Людмила Тимощук, Марцинківський. Ну і зірки не зживаються. Може бути одна зірка, але яскраво світити. Ну і так воно стало, що ми в певний час мусили розпастись. Туди було скрутно взагалі в нас і працювати, і жити. Був такий період в ці роки. І що, так, я навіть згадую, що ми їздили, концерти по області давали, то нам яйця приносили, люди збирали яйця. Ну, була така скрута, і оплачували наш виступ натурою, будемо так казати. Ну, в такому плані. Ну, гастролі. Гастролі були скрізь, потім після одних гастролів в Москві, Дні України ми були якраз в Москві. І дуже багато насичена була програма, і мене паралізувало, то я був прикутий півроку до ліжка. І дякуючи нашим чудовим лікарям, це Анатолій Скляр, Ігор Придаткевич, які поставили мене на ноги, я вже тільки навіть не думав, що я буду ходити ще без милиць і танцювати, будемо так казати. Ну, Господь поміг, Богу дякувати. І я ще чуюсь в силі, і можу і танцювати, і співати ще. Дівчинонька щось згадала, в неї була думка своя, що я не прийти і не моя. В неї була думка своя, що я не прийти і не моя. Чашкою кави сиділи, і потім давайте щось будемо творити. Зібрались прекрасні музиканти, всі з вищою практичною освітою. Це, я думаю, будемо мати колись нагоду, ти нас запросиш кавалерку окремо, то ми цю тему висвітлимо так. Поки що я можу сказати, що ми продовжуємо традиції, підтримуємо, співаємо народні пісні, обробки робимо, і навіть диск вже записали, аудіо поки що. На даний час я ще співпрацюю з оркестром «Волі». Духовий оркестр, просто була нагальна потреба на бас-гітарі підсилити басову групу в нас. Чудові музиканти зі мною працюють. Маса знайомих, з якими я, можна сказати, півжиття спілкувався. Це і Жук Володимир,
це і Славик, кого. Я не можу всіх перечислити, бо когось обминуто обідяться, знаєш, Толік, ти сам знаєш. Ну, але приємно, що спілкуємося, ми зустрічаємося, ти серед музикантів, ти в житті музичному, ти маєш інформацію, різні такі творчі, будемо казати, виступи ще в нас додаються, буває, що концерти даємо, участвуємо у всіх наших мероприємствах, які проходять в Тернополі, самі бачимо. Буває, що треба йти і грати, я тоді беру тарілки. Ну, треба допомогти хлопцям, ну, з бас-гітари вже не піду. От. І дуже приємний колектив, хороші у нас керівники, це і Володимир Герцай, Кушнірик, і В'ятик, це чудові майстри свої справи, ну, з досвідом відповідним, і приємно, творча робота там насичена досить. І поповнюється програма, і чудові солісти у нас там є. Зараз молодь трошки підключилася. Так, ну так, працюємо. Не можна не згадати Олега Марцинківського. Я з ним співпрацював, навіть будучи він вже керував медоборами, а я ватрівчанами, то ми спілкувалися. Він мені допомагав багато в чому. Програми робив. Ми їхали в Карпатах, займалися і репетиції проходили, все. Ну, звісно ж, Андріана Мельник, Онуфрійчук, ну, вона зараз заслужена, вернулася назад в філармонію. Це достойна людина з великим талантом, з великими можливостями. І мені дуже приємно було працювати в ватрівчанах, тому що її чоловік був, грав на моїй гітарі, на бас, бо я перейшов вже на копці. От, власне, то півжиття рахую, що я з ними попрацював. Це я їм вдячний. Просто немає слів. Ну, якщо б не вони, не ця сім'я Нуфрійчуків, то я впевнений, що навіть ватрівчани такий 15-річний термін не потягнули б. Це. Ну і дуже було приємно. Навіть вона мені допомагала в якому відношенні. Ми, мужчини, між собою рішали своє питання. Я просив Андріана, вона жіночу лінію закривала. Працювала по вокалу з дівчатами. Це то було. Така співпраця була цікава. Ну, звісно ж, рік, що й не забуваю Корженівського, тому що треба було заспівати «Пові вітри на Україні», а я його ту пісню відчув по-своєму, багато допоміг Микола Шамлі, він аранжував мені її так, в такому стилі, як я хотів іменно. І запросив його, він не відказався, чудово, от, навіть є в нас фрагменти виконання. Це, ну, я рахую, що це самий вдалий в мене в «Ватрівчанах» був твір. Пові вітре на країну, де покину я дівчину, де покину калі очі. Пові вітре, бо пів ночі. Oh,
тяжкий зараз у нас час настав, ніхто собі не міг таке навіть допустити, що таке, як так може все повернутися в нашій історії. Ну, але, як то кажуть, нема худа без добра. Мусить це закінчитись, мусить бути, я вірю в це, що буде мир, що буде спокій на нашій рідній землі. І вірю в це, і бажаю, щоб не тільки я, а щоб і другі, щоб ми вірили, що буде в нас мир, буде в нас спокій, буде в нас незалежна, вільна Україна. Сьогодні в гостях угол кліпу був учасник легендарного гурту «Медобори», керівник фольк-гурту «Ватрівчани», музикант Ігор Вовк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Любіть Україну.